Росія зараз збиває майже усі українські крилаті ракети «Фламінго», про це пише німецьке видання «Фокус», і схожі висновки у сюжеті CNN. За останні тижні з 11 запущених ракет ціль досягли лише 1-2. І ми всі знаємо про завод «Прогрес». А ситуація, але найцікавіше, що завод «Прогрес» навіть це не «Фламінго». Це ще один момент, це інша, якраз державна програма. Ситуацію змінила на користь росіян, на жаль, використання російськими ВКС літаків ДРЛО, дальнього розвідувального А-50У. До речі, пам'ятаєте, за часів Залужного 2 з них знищили. Вдалося знищити тоді. І це, до речі, нам в плюс, бо відновити їх росіяни не можуть. Так от, українські удари по важливих промислових об'єктах Росії практично припинилися, констатують видання. Але є один нюанс. Ще раз, 11 ракет. Офіційно там купуються сотні ракет. А де ж ці ракети? Це перше. І друге, купівля ракет у Firepoint за бюджетні гроші триває. Це найцікавіше. Може, ви знаєте чому? Може, якось це можна пояснити? І чи варто все-таки чекати, от як фінальна така крапочка, все ж таки ту балістику від Firepoint? Чи вони серед тих 3000 ракет, які Зеленський обіцяв ще в 25-му році? Тому, вибачте, строки пройшли і все. Ну, до речі, з Firepoint тут цікава ситуація, і тут же ж питання не в тому, що комусь подобається чи не подобається якась там компанія. Да? Або Firepoint, до речі, дуже активно працює з громадською думкою, вони регулярно запускають такі кампанії про те, що критика Firepoint, значить, це критика України, критика оборони України, там і взагалі протидії Росії. Але я просто не втомлююсь нагадувати про одну дуже просту річ. Firepoint не просто так дає ці ракети і дрони Україні. Тобто це не державна компанія, яка їх виготовляє і потім віддає ЗСУ. Вона їх продає. Держава за це платить гроші. І держава платить немаленькі гроші, тому що в середньому по ринку дрони Firepoint коштують дорожче деяких аналогів, які є. Деяких аналогів дешевше коштують, є і така історія. Ну, я про дрони просто більш детально знаю. І військові, до речі, абсолютно нормально ставляться, хвалять, кажуть, класні дрони, все використовуємо і так далі. Але це продається, тобто компанія їх продає. А з ракетами як виходить? Виходить так, що держава вкладається, по суті, в виробництво того, що ще не вироблено, в ці випробування, да, тобто якісь там запуски, які відбуваються і так далі. Але от в мене цікаве питання тут виникає. Якщо держава вкладається в те, що не доведено до рівня вже готового продукту, який можна використовувати. А так воно і є. Самі ж представники компанії Firepoint кажуть, що навіть їхні крилаті ракети – це ще історія про те, що це зразок, який постійно там якось удосконалюється і так далі. Так от, просте питання. Якщо держава вкладається в розробку цього і розробку в тому числі приватної балістики, а є частка держави в статутному капіталі Firepoint? Тобто виходить так, що це за кошти держави ще і випробування якісь проводяться, а якщо, наприклад, зразок не спрацює, або виявиться таким, що його не можна буде використовувати, військові будуть його приймати і скажуть, нам не підходить. За тактико-технічними іншими характеристиками він нам не підходить, да? Він нам не дає відповіді на ті питання, які для нас є. І тому тут багато питань виникає, чому до Firepoint таке ставлення порівняно з якимись іншими компаніями. І оці ж постійні заяви, ми робимо 3 ракети на день. Окей, 3 на 3 – 90. Роблять вони вже не 1 місяць. У нас вже мінімум повинно бути 250-300 ракет. Ми чули, бачили десь про запуск хоча б 20-30 ракет одночасно. Ні. Те, що нам показують, запускають пару ракет, одна наприклад, долітає. До речі, з приводу відсотків тут навіть і питань немає. Якщо з 10 ракет долетить одна, але вона знищить, наприклад, цілий цех, це нормальна буде історія. Тобто до цього можна з розумінням якимось ставитися. Але таке відчуття, що або представники компанії просто суттєво завищують кількість того, що вони реально виробляють, або вони насправді нічого не виробляють, воно є тільки на папері, а потім воно списується на якісь експериментальні та інші запуски, які ми час від часу бачимо в соціальних мережах, які викладують або самі представники Firepoint, або представники, наприклад, Генштабу. Генштаб, наскільки я розумію, викладує тільки те,
що він дійсно контролював, да, тобто, що військові використовували, що через комбіновані, я підкреслюю, комбіновані атаки долітає, тому що там спочатку дрони летять, потім потім летить ракета. І відповідно Генштаб про це звітує. А от історії з усім іншим, ну вони залишаються відкритими. Я вже мовчу про це геніальне просто інтерв'ю Штєгермана, де він прямим текстом каже: я звернувся до Міндіча, і Міндіч мені дістав патенти, ну я так зрозумів, ну не патенти, а ці технічну документацію на виробництво ракет. Через нього отримали, це взагалі треш. Дивіться, це ж державна власність, він же це отримав звідкись з якогось архіву, який є державним. І от тут відразу два питання. Перше, окей, він дістав, але тоді ж Firepoint за це повинен заплатити, ну мабуть же ж, да, за ці документи. Таке робиться іноді. Якщо він за це не заплатив, і людина, яка не є державним службовцем, політиком і так далі, я Міндіча маю на увазі, дістає такі документи, ну то в принципі в нас відповідні органи повинні прийти до Штєгермана і задати певні питання, тому що це попахує навіть не корупцією, це ж, слухайте, може бути підозра в державній зраді. Людина отримує державні документи, будучи колись громадянином Російської Федерації. Ну, от, а є ще один цікаве запитання. На якій підставі ці документи отримав Міндіч, який є партнером Зеленського на 50% по квартал 95, і людиною, якого Володимир Олександрович Зеленський нещодавно святкував своє день народження? Мабуть, збіг обставин. І тоді запитання. Ми ж всі пам'ятаємо, що Firepoint був на плівках. Ми пам'ятаємо, як Міндіч лобіював їх інтереси. Ми знаємо, що відбувається. То хто ж реальні власники тоді Firepoint? До речі, про це зараз, наскільки мені відомо, деякі західні видання готують розслідування. І щось мені підказує, що знову дуже багато хто буде неприємно здивований, коли його прізвище з'явиться в цьому розслідуванні. Ну, до речі, Штєгерман же розказував, що Міндіч хотів там увійти в цей склад акціонерів там і так далі, але ну, начебто цього не відбулося. Але при цьому ця людина без проблем дістає документи. І просто так віддає. Альтруїст Міндіч просто так віддає. Питання навіть не в альтруїзмі. От ну, ми ж правильно говоримо, людина, яка не є державним службовцем, яка до цього не долучена. І мені от цікаво інше, а держава де тут? Це ж документи державні, так розумієте, це розробки конструкторських бюро, які абсолютно там, мабуть, ж під грифом, це ж явно під грифом. Ну, тобто це не прийти в бібліотеку і сказати, дайте мені креслення, розумієте? Це промисловий шпіонаж, давайте відверто. Це ще промисловий шпіонаж. Це ж не книжка там Вернера фон Брауна чи когось, да, яка була публічно опублікована, ти можеш взяти і її почитати, да, наприклад, або там Корольова, чи ще когось, бо були такі, да, от написані, зроблені. Я маю на увазі цих розробників, да, ракет. Тобто це десь лежало в закритому архіві, і тут ну, багато дуже питань виникає. І от що дивує, людина на повному серйозі про це розказує західним виданням і не бачить в цьому нічого такого. Ну, я, до речі, задавав це питання людям, які дуже люблять Firepoint. Його там захищають. Я не знаю, вони це роблять просто тому, що їм подобається Firepoint, або з інших якихось причин. І знаєте, треба зазначити, що це ставить в глухий кут навіть цих людей. Вони кажуть, ну ми не знаємо, як це пояснити. Це типу заради національної безпеки. Я кажу, та питань немає. Але якщо держава дає щось таке, вона повинна мати відсоток, вона повинна щось з цього мати. Розумієте, ми даємо якійсь компанії вже готову якусь ну, там, технічну документацію, а ця компанія, грубо кажучи, за допомогою цієї документації щось будує. Ну тоді відсоток, будь ласка, держава, там повинен бути. Знаєте, тут трохи інакше. Беруть державне і відсоток мають вони. Взяли Енергоатом 100 мільйонів на кишеню. Взяли Сенсбанк, через нього почало б відмивати все, що тільки можливо. Від ігорки до фармакомпанії, від зброї до, ну, безкінечно. І от куди не плюнь, все, до чого доторкається цей кооператив, не озеро, династія. От все, до чого не доторкається, це калька з російського, бо там теж кооператив династія використовують державні можливості для власного збагачення, а держава нічого не отримує. У нас так само. І от мене відверто це хвилює.